по сценарію зранку. Авіаційний удар, ракетний удар. Вугледар цілодобово під прицілом російських окупантів. Ворог руйнує місто, застосовуючи авіацію та артилерію. Однак усі спроби прорвати тут оборону так і залишаються безуспішними. Ось так наші захисники за допомогою протитанкових мін та ракет перетворюють російську техніку на обвуглені каркаси. Ну, це були дуже масовані контрнаступи з великою кількістю бронетехніки. Це БМП-3, БМП-2, танки різних моделей, ну і велика кількість піхоти. Ворог відправляє сюди танки цілими колонами, але завдяки маневреній обороні та злагодженим діям всього підрозділу масовані атаки відбивають. Ворог потерпів дуже великі втрати, як і в техніці, так і в піхоті. Тому ж місто тримали, місто не здали, ну, а на теперішній час ще й трохи відбили. Із-за того, що поніс великі втрати, він відступив. Але ж, ну, у них так само армія, у них поповнюються резерви, відтягуються, ну, питаються назад це все відбити. Хлопці не лише обороняються, а й контратакують. Завдання виконують успішно завдяки взаємодії. Бригаді життєво необхідно адаптуватися до змін тактики ворога, тому бійці регулярно вдосконалюють свої навички. Зважаючи на бойовий досвід бригади, хлопці прекрасно розуміють, які саме елементи їм потрібно доопрацювати чи вдосконалити, адже всі ці навички здобуті під час безпосередньо бойових зіткнень з ворогом. Ми враховуємо як і свій досвід, досвід інших бригад, так і аналізуємо дії противника. Виходячи з цих дій, ми вже доходимо до спільного і вирішуємо всіма своїми засобами та силами, на чому нам потрібно посилити пильність і куди треба звернути увагу. Під час навчань наші захисники відпрацьовують тактику з використанням бронетехніки. Раніше ми там виконували одну задачу – держати якусь місцевість, окопи, посадки чи ще щось. Тобто зараз перейшли більш агресивні дії, якісь навчальні. Саме цим і займаємося, тренуємо людей. 72-га бригада Збройних сил України успішно виганяла окупантів з-під Києва, витримала наступ росіян. Попереду у бійців нове завдання – відтіснити ворога подалі від Вугледара. І, звісно ж, вигнати його з української землі. Михайло Манилюк, Олександр Осовський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.